Вітаюся у Укрлайф ТІВІ з Людмилою Немирєю. Підписуйтесь на наш канал, і ми будемо за це вам дуже вдячні. А з нами на зв'язку Павло Кравчук, якого ми надзвичайно раді бачити. Павло, вітаю і дуже раді, що ви знайшли сьогодні для нас час. Доброго ранку. Павло, я хочу нагадати нашим глядачам, що ви презентуєте сьогодні у нас аналітичний центр «Європа без бар'єрів». І мені здається, цей центр існує вже так багато років, напевно, стільки, скільки ми намагаємося потрапити до Європейського Союзу. Тому досвід, я думаю, цього центру великий. І саме тому сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже складну, вкрай складну тему для України. І якщо дозволите, я трошечки процитую, да, таку невеличку історію для наших глядачів. З 6 листопада на трьох пунктах перетину кордону Польщі з Україною триває акція протесту польських перевізників, які пропускають по кілька автомобілів на годину. А минулого тижня почалась блокада ще одного пункту пропуску медика Шегіні. І з іншого боку, ми знаємо про те, що фермери блокують прикордонний перехід у Медиці на Прикарпатті з 23 листопада. З понеділка блокада має стати цілодобовою і триватиме до 3 січня 2024 року. Я читаю це з сайту «Української правди». І якщо дозволите, давайте поговоримо, що направду відбувається. Розберемося в деталях, якщо можливо. Давайте поговоримо. Напевно, як завжди, в цій історії варто починати з того, хто перевізники, які ініціювали всю цю історію. І це дуже специфічна група перевізників, які пов'язані з польською політичною партією «Конфедерація». Ну, це такий партійний блок із кількох дрібніших партій ультраправого спрямування, і в яких є очевидний вимір антиукраїнський в їхній політиці, і до останнього часу, поки це стало зовсім уже не комільфо, був явний вимір проросійський. І один з лідерів цієї партії там їздив до Криму, обнімався з Аксьоновим і так далі. Крім того, ця група перевізників, вони це переважно представники східного регіону Польщі, Люблін та інші, які були історично завжди орієнтовані на перевезення через Білорусь, перевезення в Росію і так далі, які дуже багато зараз втратили на фоні російської агресії, на фоні санкцій. От така от специфічна група перевізників, ультраправа партія і східні регіони. Їх публічно, можна сказати, що не підтримують більші організації перевізників там, чи уряд, ну принаймні так було на початку, хоча видно, що є якась мовчазна підтримка. І виходить, що по суті, дуже невелика група людей, яка дуже мало кого представляє, взяла і просто собі перекрила кордон між двома країнами. Причому одна з цих країн перебуває у стані війни, ну і це виглядає просто як якийсь повний нонсенс і повний абсурд. Павло, якщо дозволите невеличке уточнення, да? З того, що ви сказали, виглядає так, що це є суто політична історія. Ні, не суто політично. Звичайно, тут є економічні бізнесові інтереси, але все-таки це інтереси однієї галузі і якихось конкретних груп всередині цієї галузі. І, ну, звісно, польська сторона там має і може відстоювати якісь свої інтереси, але методи, якими вони це роблять, це абсолютно неприйнятно. І якщо подивитися на вимоги, які вони ставлять, ну, офіційно висувають, тобто, ну, безпосередньо протестувальники. Так. То головна вимога – це повернення дозволів для українських перевізників, дозволів на перевезення на територію ЄС.
Що тут відбулося, яка була історія? До 2022 року між Польщею і Україною кожного року перевізники, щоб виконувати перевезення вантажними автомобілями туди і назад, вони мали отримати дозвіл. Кількість цих дозволів кожного року була обмежена, там, здається, 180 тисяч, 130 тисяч, такі якісь цифри. Практично кожного року, в кінці року починався колапс, тому що цих дозволів критично не вистачало. На польсько-українському кордоні утворювалися черги, потім по принципу доміно ці черги пересувалися на інші кордони, на словацький, на угорський і так далі. В 2022 році Європейська комісія і Україна, тобто це Україна і ЄС, навіть не Україна і Польща між собою, підписали угоду про лібералізацію автомобільних перевезень і дозволи, необхідність отримувати ці дозволи скасували, але тільки на перевезення між Україною і Європейським Союзом. Каботаж, перевезення всередині Українського Союзу для українських перевізників не є вільно доступним. Всередині Європейського Союзу? Так, так. Угу. Тобто з України в ЄС, з ЄС в Україну, але не всередині Польщі, не з Польщі в Німеччину, не з Польщі у Францію, припустимо так. Тобто, по суті, зараз виглядає так, що ця вимога, за нею стоїть бажання польських перевізників повернутися на український ринок перевезень, а не те, що українські перевізники конкурують з ними на території ЄС. Ну і це... До того ж, польські перевізники хочуть отримати доступ до системи шлях, щоб українські водії, яких наймають польські компанії могли спокійно організувати їхній перетин кордону. Тобто виходить, що вони хочуть, щоб їм віддали частку українського ринку і забезпечили можливість постачати з України дешеву робочу силу, скажімо так. І все це, знову ж таки, вимагається абсолютно брутальним, абсолютно неприйнятним методом на межі законності, перекриттям кордону. І якщо ми подивимося на саме перекриття кордону, це теж дуже цікава історія, тому що ну, це, по суті, подається не як блокада кордону, а як мирне зібрання. От мирні зібрання за польським законодавством затверджує місцева влада, тобто уряд тут ні до чого, вони якби кажуть, що ми нічого не можемо зробити, це все місцева влада, там від гміни Радимно, чи від якоїсь іще гміни біля пунктів пропуску. І таким чином ну, відбувається, по суті, зловживання свободою мирних зібрань. При цьому в районі пункту пропуску Кроківець-Корчова це зібрання розкритикувала навіть сама місцева польська поліція, яка кілька разів зверталась до місцевої влади з офіційними листами, про те, що, по-перше, коли заявляли про протест, говорили, що будуть пропускати без черги вантажі для українського війська і вантажі з живими тваринами і так далі. І за інформацією польської поліції цього по факту не відбувається. По-друге... Тобто, можна невеличке уточнення? Тобто, не відбувається перетин кордону навіть машинами, які везуть якісь військові ну, обладнання або снаряди, або щось ще? Ну, я... Ну, принаймні... Не знаю, що мається на увазі тут військовими вантажами, чи обладнання, чи снаряди. Ну, польська поліція заявляє, що вони просто на рівних засадах, як вони говорили, одна машина на годину, пропускають всіх. Чи це гуманітарка, чи це військовий вантаж, чи це якийсь інший. І відповідно до цього в цій величезній черзі відбулося накопичення машин, які перевозять небезпечні матеріали. І це становить небезпеку для життя людей, для майна. І це за польським же законодавством є підставою для місцевої влади прийняти рішення розпустити це зібрання, припинити його. От з такими листами польська поліція звертається до місцевої влади. Місцева влада чомусь не реагує.
Тут я хотіла трошечки ще повернутися до того, що ви говорите. Звичайно, це може подаватися як мирні зібрання, але справа в тому, що державний кордон навряд чи може бути місцем, де можуть збиратися мирні зібрання. От тут є невеличкий нюанс. Да? Як би ви це прокоментували? Бо державний кордон – це зовсім, мені здається, сфера відповідальності абсолютно інших інституцій. Тобто перевізники, які представляють партію Конфедерація, доволі непогано продумали свої дії. Зібрання відбувається не безпосередньо на самому кордоні, а на якійсь важливій ділянці на дорозі, яка дозволяє їм блокувати рух. Наприклад, якщо ми знову візьмемо пункт пропуску Краківець-Корчова, там від пункту пропуску йде велика міжнародна траса А4, але також її притинає дорога державного значення номер 94. І схема руху влаштована так, що вантажівки, щоб заїхати на пункт пропуску, вони йдуть по цій дорозі 94. І саме там в своїй заяві оголосили зібрання протестувальники. Тобто вони не перекрили дорогу міжнародного значення, вони не перекрили сам пункт пропуску, вони зібралися на от такій менш значущій дорозі і використовують систему, яка є. Причому, знову ж таки, там в якийсь момент поліція збирала вантажівки і групами там по 10-20 проводила їх по трасі, там всупереч знакам, які забороняють рух, під конвоєм поліції до кордону, але блокувальників це дуже обурило, і вони почали засипати поліцію скаргами, погрозами і так далі, і, наскільки мені відомо, ця практика припинилася. Тому, да, знову ж таки, тут очевидно, що це не є, знаєте, такою якоюсь політикою, яку підтримують у Польщі всі, це невелика група всередині великої, але все-таки окремої однієї лише галузі. Чому ж тоді так вийшло, що вони змогли зупинити кордон, по суті, вже майже на місяць? Ну, мабуть, основна причина – це таке безчастя міжвиборче, післявиборче, точніше, в Польщі, коли, по суті, уряд діючий втратив легітимність до певної міри, тому що він ось-ось буде змінений, новий парламент ще толком не почав роботу, відбуваються політичні торги, ніхто не хоче залазити в якісь серйозні, приймати якісь серйозні рішення, залазити в якісь серйозні скандали. Ну і от ви маємо те, що маємо. Павло, я тут уважно за вами записувала і хотіла б повернутися до деяких речей. Да? Це ж не випадково таке трапляється. І я, коли ми починали з вами розмову, навмисно сказала, що ви дуже довго займаєтеся питаннями європейської інтеграції. І ви дуже багато і візовими питаннями займалися, і багато. Тобто тут ви є професійними людьми. І в цьому сенсі поясніть мені, будь ласка, як це взагалі таке може відбуватися? Це ж все відбувається в рамках якоїсь, я не знаю, там, нашої співпраці з Європейським Союзом. Да? Ви ж дуже чудово сказали на початку, що це стосується кордону перетину України та Європейського Союзу. Тобто не йдеться, що ми там будемо просуватися десь всередині Польщі. Це надзвичайно важлива річ. І в цьому сенсі, як ми взагалі можемо вирішити це питання? Тому що у нас є кордон між нами і Європейським Союзом, це одна історія, і кордон між Україною і Польщею, це виходить інша історія. І як це взагалі все це співвідноситься? І що з цим робити тоді? Але кордон України і Польщі, кордон України і ЄС – це один і той самий кордон. Ну, це такий парадокс політичної структури Європейського Союзу. Так, тобто це одночасно наддержавне об'єднання, але все-таки незалежних національних держав. Ну, відбуваються зараз постійно якісь переговори, якісь торги, якісь розмови між Україною, ЄС і Польщею на цю тему. От в кожному випадку дуже багато ролі грають якісь внутрішні політичні питання, які впливають на це. Ну, тому що
наприклад, праві сили в Польщі, ну і зовсім праворадикальні, такі як Конфедерація, і просто праві, такі як, навіть не знаю, владна чи не владна, це зараз партія «Право і справедливість», в них є доволі сильний ресентимент відносно Європейського Союзу різного ступеня. Хтось там говорить навіть про вихід, хтось говорить про зміну структури, хтось говорить просто, хтось чинить опір просто якимось окремим ініціативам, які йдуть з Брюсселя. Складне, багатовимірне, комплексне питання, але ця штука є, і зараз вона, я думаю, теж грає якусь роль у цих процесах, тому що Україна і, в принципі, польська влада посилаються в неможливості виконати вимогу про повернення дозволів на те, що це угода між Україною і Європейським Союзом. Тобто, що повноваження тут на стороні Європейського Союзу. Хоча, з іншого боку, польська влада таким чином просто перекидає м'яч на сторону Брюсселя, тому що нехай вони собі морочать голову, як це вирішують, грубо кажучи. Але склалася така от ситуація, і вона постійно розвивається, вона постійно якось змінюється. І, ну, по суті, ми зараз маємо блокаду цих трьох пунктів пропуску польськими перевізниками. Ми маємо початок блокади четвертого пункту пропуску, і це останній із тих, які могли пропускати великомірні вантажні автомобілі понад 7,5 тонн. Ми маємо спільну заяву об'єднань польських, чеських, литовських, угорських і словацьких перевізників про те, що необхідно переглянути систему дозволів. Вона, звичайно, значно м'якша, вона не висловлює прямої підтримки блокаді, але каже, що, ну, от розумієте, люди просто доведені до відчаю. От ми, звичайно, це не підтримуємо, ми, звичайно, дуже підтримуємо Україну, але треба це питання вирішувати. Є заяви словацького об'єднання перевізників про те, що вони готові теж розпочати блокаду зі свого боку і хочуть залучити ще угорців. Вони двічі проводили там якісь попереджувальні акції на Ужгороді, на пункті пропуску Ужгороду. Тобто є ризик ескалації ситуації. І причому є ще і інші ризики, тому що і безпосередньо там на місці, особливо, звичайно, і в цілому в якомусь цьому медійному просторі, скажімо так, ну, відбувається зростання взаємної нелюбові, скажімо так, між українцями і поляками. Ну, це переважно емоції і слова, але хто знає, в що це може вилитися далі, якщо це буде тривати. Я вже просто втомився доводити людям в спілкуванні в соціальних мережах, і в прямому, і з друзями, і з близькими, і з родичами, що є політична група, яка блокує кордон, а є взагалі весь польський народ і польська держава, які дуже допомогли Україні, і не можна їх змішувати. Тобто ті, хто блокують кордон, це не всі поляки, але люди нервуються, люди дуже злі, і, ну, чим швидше це припинити, тим краще. Павло, якщо дозволите, давайте більш глибше про це поговоримо, бо ситуація зараз виглядає наступним чином, що якщо ситуація загостриться на кордоні нашому з країнами Європейського Союзу, то Україна фактично опиниться в оточенні. З одного боку, країни, які не пускають до нас вантажівки, які ми конче потребуємо, а з іншого боку, Росія, яка наступає. І в цьому сенсі, де є тут межа компромісу, і чи означає, що країни Європейського Союзу користуються тим, що Україна дуже в складному положенні, і намагаються просто отримати для себе якісь більші привілеї. Чи це не так виглядає? Просто це дуже важливо теж прояснити. І на які поступки може піти Україна, на які вона мусить піти? І повторюся, де тут межа компромісу? Бо я розумію, що для нас теж є дуже важливі речі, тому, ну,
з точки зору економіки і всього іншого. Тобто ми теж не можемо просто дозволити, щоб нас тут все падало, і щоб наші партнери, користуючись тим, що ми зажаті в такими обставинами, щоб вони робили що завгодно. Це теж якось не дуже виглядає, не дуже коректно. І тут же, сюди же, я розумію, що, звичайно, тут є ініціатива якоїсь політичної певної партії, але з іншого боку, існує уряд. Існує політика уряду, і існують політики урядів, да? Існує Європейський Союз, який теж може якось втрутитися в цю ситуацію. Але ситуація триває, і поки що ми не бачимо жодних рішень якихось. Так, і це, на жаль, дуже сумно, що ми поки що не бачимо рішень, тому що вони мали би бути вже давно. Я думаю, що страх того, що... грубо кажучи, відбудеться якась тотальна блокада кордону, це дійсно дуже неприємна перспектива, але мені здається, що тут ситуація двозначна, тому що чим більше буде ескалація, тобто чим більше будуть перекривати кордон з Україною, якісь групи, наприклад, перевізників, або там, як заявлено на Шегіні, медика фермерів, тим більше буде протидія. Якщо дивитися по польському інформаційному простору, то з кожним днем все більше чути голоси тих, хто... Тому що в Польщі це теж далеко не всім подобається, і не тільки через розуміння якогось етичного аспекту, того, що це неприйнятно, безпекового аспекту, тому що є розуміння, що безпека України – це безпека Польщі. Воно є дійсно у багатьох людей, але є просто і організації, люди, бізнеси, які зараз несуть прямі збитки через всю цю ситуацію, які не можуть доставити вантажі в Україну. Такий найбільш прямий приклад. Нещодавно зі зверненням таки виступала організація польських виробників молочних продуктів. Вони зараз не можуть доставити свою продукцію в Україну, і вони бояться, що поки кордон стоятиме, цю нішу, яку займали польська молочка, займе, наприклад, молочка зі Словаччини або з Угорщини, де є відкритий кордон, і потім їм уже буде дуже складно повернутися. Але це тільки один приклад, їх насправді значно-значно більше. Тому мені здається, що все-таки ризик повної блокади, він практично нульовий. Але проблема в тому, що блокади не повинно бути взагалі. Ні повної, ні часткової, ні один місяць, ні один день, тому що кожен день це ризики, кожен день це збитки. У нас і так дотаційна економіка, яка ледве не тримається на плаву, і яку дотують ті ж самі Європейський Союз, та ж сама Польща, Сполучені Штати. І виходить так, що Європейський Союз і Польща однією рукою допомагають, дотують українській економіці, а іншою рукою заважають їй заробляти кошти, грубо кажучи. І ще один нюанс, ви говорили, не можуть в'їхати в Україну, але блокада діє насправді в обидва кінці. Просто з українського боку, через те, що є електронна черга, немає накопичення, не стоять ці безконечні черги багатокілометрові машин. Вони стоять у віртуальному просторі, там зараз, здається, їх по 3-4 тисячі, може, навіть жах, більше, просто жах. На кожен пункт пропуску. Да. І тільки завдяки тому, що була введена електронна черга, це все не стоїть там на 20 кілометрів біля Ягодина чи там біля Краківця. Що може бути зроблено? Тут дуже цікаво, можливо, ви бачили вчора виступ зі зверненням міністра інфраструктури Польщі, який закликав Україну впровадити вимогу, яку вона може впровадити зі свого боку, тобто яка не є на відповідальності там Польщі чи ЄС, це дозволити полякам повернення порожніх машин без постановки в електронну чергу через там визначені для цього два пункти пропуску. Це Устилуг і Нежанковичі.
Хоча не жанковичі, вони і так призначені тільки для порожніх вантажівок, але там діє електронна черга, яка полякам дуже не подобається, тому що вони можуть в ній зареєструватися, в'їхавши на територію України тільки. Ну, а час очікування він в середньому там складає 7-10-12 днів. Тобто і вони ці 7-10-12 днів мають чекати порожніми. Але які чому знаходитися в Україні порожніми, мається на увазі. Так, так. Але чому так вийшло? Тому що раніше ця реєстрація була доступна і із-за кордону, тобто можна було підігнати більш розрахунковий час. Але цим масово зловживали, тому що реєструвалися на виїзд як порожній автомобіль, а вже після того, як в'їхали в пункт пропуску, швиденько онлайн завантаженими, не порожніми, швиденько онлайн підтягували декларацію, всі необхідні документи, і вже їхали далі як завантажені. Тобто це був такий спосіб обійти цю чергу. Ну, тому тут питання дуже складне, хоча мені здається, що і конкретно тут, в цьому питанні, враховуючи, що це вже не просто групка незрозуміло кого, і причому це незрозуміло кого, яке заблокувало кордон, а цілий міністр інфраструктури сусідньої дружньої нам країни звернувся, то можливо тут Україна могла би і мала піти на якісь поступки, тим більше, що схожі плани з українського боку вже озвучувались. І це якби з одного боку покаже, що ми готові до переговорів, до компромісів, з іншого боку покаже, що якщо після цього не відбудеться ніяких зрушень, ну тобто це перекине питання вирішення протесту більшою мірою все-таки на польську владу і на організаторів протесту, тому що вони, якщо Україна зробить поступку, вони ніяк не відреагують, ну це вже буде очевидно, хто тут погані хлопці, скажімо так. Але це реально цією блокадою запустився дуже складний комплекс питань і політичних, внутрішньополітичних, зовнішньополітичних відносин між Польщею і ЄС. От. Між тому Польщею, повторюємося, Польщею і ЄС. Це дуже важливо. Так. І тому воно все так туго йде наразі. Ну, крім того, є такий нюанс, що іти на поступки в цій ситуації може бути контрпродуктивно, тому що для України. Для України. Да, тому що це покаже, що о, можна піти перекрити кордон, от, і добитися від України всього, чого ти собі захочеш, от, грубо кажучи. Тому це теж зв'язує руки, мені здається, на нашій стороні. Але, звичайно, проблеми є з усіх боків, і є провина усіх сторін в тому, що ситуація дійшла аж до такого ступеня і може дійти, ескалуватися кудись іще далі. Цих проблем багато, ну от якщо брати українську сторону, то є організаційна проблема. Чому, коли було оголошено цю блокаду, не було належним чином організовано харчування, якась інша допомога, присутність українських посадових осіб в цих безконечних чергах на території Польщі? Це би значно спростило і побут, це би показало, що Україна турбується про своїх громадян, це би зменшило психологічний тиск, який відчувають люди в цій черзі. Ну, такий нюанс, наприклад. І ще одна важлива штука, про яку ми не говорили, власне, про систему дозволів. Ця угода про лібералізацію автомобільних перевезень обмежена у часі. Вона підписувалася на один рік, після цього була продовжена ще на один рік і мала би закінчитися в червні 2024 року. Ну, тобто, теоретично її би там могли продовжити,
Але зараз це виглядає так, що блокада кордону жахливо збиткова і для України, і для Польщі, проводиться з вимогою скасувати угоду, яка сама закінчується через 6 місяців. Це, мені здається, теж абсолютно неприйнятно. А проговорити з органами влади Польщі, з органами влади ЄС і з органами влади України занепокоєння перевізників через негативні ефекти на європейський ринок перевезень від цієї угоди можна було б і в якомусь іншому форматі, не перекриваючи кордон. І знову ж таки, вчора міністр інфраструктури Польщі сказав, що вони звертаються там з проханням, збираються оцінити вплив цієї угоди на ринок європейських перевезень. А чому цього не було зроблено раніше? Ну, перевізники і ці маргінальні групи, і великі організації перевізників давно казали, що їм ця угода не подобається. А чому не було просто взяти, порахувати, наскільки вона збиткова для кого? Чи є якісь способи це поправити, нормально прокомунікувати? Цього не було зроблено жодною стороною. Всі були зайняті чимось своїм, я маю на увазі саме профільні міністерства в першу чергу. І ну, тепер ми маємо блокаду, яку треба якось розв'язати, і яка чим далі, тим більше буде заважати не тільки Україні, а й самій Польщі. Ну, тобто це я на 100% впевнений. Павло, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. І тоді хотіла би відразу попросити вас, якщо можливо, якщо буде якась більш така конкретна інформація найближчими днями, щоб ми теж розуміли дуже в деталях, як ви сьогодні нам розповідали, що відбувається. Бо ми багато чого читаємо, але так системно ми, направду, так мені не вдавалося десь прочитати щось таке системне, як ви зараз мені розповіли. Тому, якщо можна, тоді будемо з вами на зв'язку, щоб розуміти, що відбувається. Добре. Дякую вам дуже. Дякую. Павло Кравчук був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому дуже вдячні. Звичайно, ми вдячні вам за те, що ви сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш канал «Укриваю з Людмилою на мирі». Залишайтеся.